7 по 8. Нова програма від уряду гарантуватиме ціну на газ протягом опалювального сезону. Дерипаска не кіпріот. Уряд Кіпру вирішив відібрати громадянство в російського олігарха. І диво чи лихо на Миколаївщині нашестя медуз. Незвичайний природний феномен та інші події дня, що минає, оглянемо у випуску новин у студії. Олексій Фадєєв. Вітаю. 4 рази минулої доби російські найманці застосували заборонені Мінськом міномети калібру 82 міліметри. Під вогонь потрапили наші позиції поблизу Кримського, Луганського та Новотошківського. Загалом зафіксовано 12 ворожих атак в українському війську без втрат. Зранку окупанти з гранатометів та стрілецької зброї двічі атакували оборонців Мар'їнки на західних околицях Донецька. Докладніше про ситуацію на передовій Руслан Смещук. Це передові позиції під окупованою Горлівкою. Холодний дощ, терикони, степ, окопи і зливи смертоносного залізяча. Переважно вночі. Зараз спокійно. Поки що. Ворог постійно нас провокує обстрілами зі стрілецької зброї, гранатометами. Ми на ці обстріли не піддаємось, так як ми соблюдаємо режим тиші. Але ворог зневажає навіть на місці ОБСЄ постійні, які відбуваються за останній час і провокує зрив цих мінських домовленостей. Але цей спокій – то умовні, як тут кажуть, гойдалки. Схопити ворожу кулю можна будь-якої миті. Ситуація то загострюється, то ущухає. Переважно ворог веде провокативні дії, обстрілює нас зі стрілецької зброї і в нічний час. Працює здебільшого з ПБСами. А це що таке? Це глушник. Глушитель, щоб не чути було пострілів, і відносно стараються спровокувати, щоб ми дали адекватну відповідь. Поки працюємо тут, чуємо кілька потужних вибухів. Схоже, працює важке озброєння по сусідніх позиціях. Противник хоч мерзнути не дає, розповідає Сергій. Ну, ви знаєте, коли спокійно, то холодно. А коли починає стріляти, то становиться жарко. І вже не зважаєш на цей дощ, на вітер. Ну а доки на передовій одні військові воюють, інші вже в тилу роблять не менш важливу справу. Цього разу на госпіталь правоохоронців відгружаються кроваті, матраси, інвалідні возики, спеціалізовані медичні пристрої для дуже важких хворих, для поранених. Гуманітарна місія – надважливе завдання української армії на сході країни. Стратегічний проєкт «Допомога Схід» був заснований заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенантом Сергієм Наєвим на посаді командувача об'єднаних сил у квітні 2018 року. «Допомога Схід» працює, бо ми українці, ми маємо бути разом, ми маємо допомагати друг другу. За час дії програми «Допомога Схід» прифронтові медичні заклади і військові, і цивільні отримали допомогу на декілька десятків мільйонів гривень. З Донеччини Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Новини телеканал «Інтер». Хода мужності. Марш захисників відбувся у Тернополі. Понад 1500 військових, бійців 44-ї окремої артилерійської бригади повернулися додому з передової. Як місто зустріло своїх героїв, розкаже Сніжана Сидорук. Із потяга просто в обійми до найрідніших. Тернопільські артилеристи повернулися додому з передової. 6 місяців не бачила дитину, сьогодні вже побачила. Тяжко говорити, сльози радості. Син з передової приїхав живим і здоровим та ще й з другом, з бойовим чотирилапим Арчі. Він там народився, він там був зі мною 5 місяців. 44-та артилерійська бригада з цієї ротації повернулася без втрат. Одна присутність цієї бригади заставляє ворога задуматися, чи стоїть приміняти зброю проти наших піхотинців. Хлопці невідмінно справилися з усіма поставленими завданнями. Підрозділи бригади несли службу поблизу населених пунктів Артемове, Новгородське, Зайцеве та Горлівка. Свого часу захищали Донецький аеропорт та билися за Дебальцеве. Цьогоріч стояли на Луганському та Донецькому напрямках. В артилерійській справі саме головне не дати працювати артилерії противника. Ми приймали участь тільки в демонстраційних діях і займалися чергуваннях в зонах відведення, в районах відведення. Понад 1500 захисників пройшлися центральними вулицями Тернополя. Майже все місто зустрічало героїв словами подяки.
сьогодні тут, тому що хотіла висловити слова вдячності і своєю присутністю подякувати тим, хто зараз захищає наше мирне небо над Тернополем, наш спокій. Курсанти місцевого коледжу розгорнули на честь захисників 30-метровий прапор України. Захисників України з поверненням додому! Слава! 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 Вшанували і загиблих побратимів. За роки російської воєнної агресії на Донбасі бригада втратила 14 військовослужбовців. Пам'яті полеглих героїв український музикант Андрій Підлужний присвятив пісню «Падаючи на сніг». Саме наші артилеристи зіграли ключову роль. І завдяки тому, що сьогодні вранці, коли ми стаємо і маємо можливість відводити в садочок своїх діток, це ми можемо забезпечувати в першу чергу артилеристам, тому що артилеристи – це боги війни. Бійці, які повернулися на ротацію, пробудуть зі своїми родинами півроку, а потім знову на Східний фронт. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Тернопіль. ОБСЄ зафіксувало остаточне розведення сил у Золотому на Луганщині. На ділянці номер 2 армійці завершили розмінування та демонтували фортифікаційні споруди. За словами заступника голови місії ОБСЄ в Україні Марка Етерінгтона, українська сторона виконала всі зобов'язання мінських домовленостей у частині, що стосується відведення сил та засобів. Спостерігачі запевнили, розведення було дзеркальним, тобто відвели війська і незаконні збройні формування. Інші питання щодо відведення сил вирішуватимуть на нормандській зустрічі 9 грудня, зазначили в ОБСЄ. Українська сторона виконала всі вимоги представників нормандської четвірки, які були поставлені у жовтні 2016 року. Про це, за підсумками переговорів у Мінську, повідомила прес-секретарка представника України в контактній групі Леоніда Кучми Дарка Оліфа. За її словами, зокрема, завершилося розведення сил в районі Золотого, Петрівського та Станиці Луганської. Натомість з боку ОРДЛО немає допуску представників Міжнародного комітету Червоного Хреста до полонених. Крім того, бойовики не надали безперешкодного доступу міжнародним спостерігачам на всю тимчасово непідконтрольну територію Донбасу, включно із ділянкою українсько-російського кордону. Український президент готовий до переговорів у різних форматах в рамках нормандської зустрічі. Про це у Вільнюсі на брифінгу після зустрічі з президентом Литви Гітанасом Наусєдою заявив сам Володимир Зеленський. Разом із тим він не підтвердив інформацію про те, що у Парижі має відбутися його зустріч з президентом РФ Путіним. Ми бачимо чітке розуміння Литвою того, що міжнародний тиск і саме санкції мають тривати до повної деокупації території України, всіх територій України і звільнення всіх політичних в'язнів. Радий, що наші погляди щодо шляхів завершення війни повністю співпадають. Європейські санкції щодо Росії повинні залишатися. У цьому я цілковито погоджуюся із моїм колегою. Вже незабаром відбудеться зустріч нормандської четвірки, тож ми бажаємо, щоб ви не робили ті поступки, які можуть вам зашкодити. Ми сподіваємося, що ці переговори будуть справжніми, а також, що вони допоможуть вам здійснити кроки, які призведуть до зменшення напруження у вашому регіоні і дозволять Україні говорити з вашими опонентами на рівних. Військове втручання Кремля загрожує світу. Про це заявив помічник держсекретаря США у справах Близького Сходу Девід Шенкер. Відповідну заяву оприлюднила прес-служба відомства. У документі йдеться про наміри Вашингтона запровадити санкції проти російської приватної компанії «Вагнера». Це угруповання діє в Сирії, Лівії та інших країнах, де тривають військові конфлікти. Раніше Служба безпеки України оприлюднила докази того, що російські найманці озброєння прибувають у Судан та в решту країн регіону безпосередньо авіацією Міністерства оборони РФ. А ПВК «Вагнера» курує наближений до Путіна російський підприємець Євген Пригожин. І про ще одного наближеного. Кіпр позбавить громадянства російського олігарха з оточення Путіна Олега Дерипаску, а також членів його родини. Рішення ухвалили в уряді країни. З 2013 року на Кіпрі практикувалася схема «Громадянство за інвестиції», коли іноземець, інвестувавши щонайменше 2 мільйони євро, міг отримати паспорт громадянина разом із можливістю подорожувати Європою без віз. Нині цю схему переглянули, а критерії для отримання
отримання громадянства зробили суворішими. Нагадаю, з квітня 2018 року Дерипаска перебуває під санкціями Сполучених Штатів як фігурант так званого «кремлівського списку». Такі обмеження запровадили через російське втручання в американські вибори 2016 року. Протягом наступних півроку у Комітеті міністрів Ради Європи головуватиме Грузія уперше в історії країни. Серед пріоритетів, які відзначили в грузинському МЗС, захист прав людини та зміцнення демократії в світі. Після безумовного зняття санкцій з Російської Федерації у червні минулого року Рада Європи перебуває в кризі. Тривають дискусії про реформування організації, до якого буде залучений також Комітет міністрів, орган, у якому головуватиме Грузія. Новий склад Європейської комісії нарешті затверджено із запізненням. У місяць кандидатури нових єврокомісарів підтримали у Європарламенті. А це означає, що вони можуть приступити до роботи. Що ж обіцяє оновлена Єврокомісія, розкаже Світлана Чернецька. Оплески та привітання приймає німкеня Урсула фон дер Ляйн. Вона за крок від нової посади вже у неділю стане першою жінкою, що очолить Європейську комісію. Це остання формальність на шляху затвердження її команди єврокомісарів по одному із кожної країни ЄС. Я обіцяю, що до кінця нашого терміну вперше в історії ми матимемо гендерну рівність на всіх адміністративних рівнях. І це змінить обличчя комісії. Це привід для особливої гордості новообраної президентки. 12 із 27 єврокомісарів – жінки. Це найбільший показник в історії комісії. Утім, затвердження претендентів було зовсім непростим процесом. І саме через нього на місяць відклали початок роботи. Адже троє із 27 кандидатур Європарламент відхилив. Тож Франції, Угорщині та Румунії довелося терміново шукати заміну. Нарешті, після довгих місцевих розбіжностей, ми отримали комісію. Це відбувається на тлі кризи, що загрожує усім європейським інституціям. І мені прикро казати, що ця Єврокомісія – одна з найслабших в історії. І я дуже сумніваюся, що ваші високі слова перетворяться на ефективні дії. Будьте певні, усі ваші ініціативи щодо клімату, посилення соціального захисту та зміцнення верховенства права ми з задоволенням підтримаємо. Але ми також будемо реагувати, якщо вважатимемо, що комісія чинить неправильно чи надто нерішуче. Ще однією перешкодою для роботи нової комісії стала Велика Британія. Адже як член ЄС країна була зобов'язана делегувати свого претендента. Утім, через перипетії Брекзиту та дочасні вибори Лондон проігнорував свої зобов'язання. Шановні колеги, ми всі знаємо, що один член нашої сім'ї збирається залишити нас. Я ніколи не приховувала, що завжди буду прихильницею членства Британії у Євросоюзі. Фон дер Ляйн пообіцяла євродепутатам, що пріоритетом у роботі комісії стане захист клімату, а ще вона зосередиться на діджиталізації та автоматизації усіх процесів. Зокрема, комісія планує максимально залучити роботів на ті посади, які надто складні чи надто нудні для людини. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Сотні фермерів заблокували центр Парижа. Вони обурені ініціативами президента Еммануеля Макрона стосовно сільського господарства. Йдеться, зокрема, про міжнародні угоди з Канадою та країнами Південної Америки. Аграрії вбачають у цьому загрозу імпорту дешевших сільськогосподарських товарів невисокої якості. Ну, крім того, вони невдоволені урядовою забороною на використання низки хімікатів. На їхню думку, такі кроки можуть зруйнувати галузь. Лідери профспілок вимагають зустрічі з Макроном. Бізнес у село. Жителі Бузової, це на Київщині, самотужки знайшли інвестора, який погодився вкладати власні гроші у розвиток населеного пункту. Незабаром там з'явиться футбольний комплекс європейського рівня, зведений коштом агрокомпанії. Детальніше у матеріалі. У селі Бузова під Києвом від ранку кипить робота. Трактори рівняють ґрунт під укладення дренажної системи для нового стадіону. Спортивний майданчик будують для тренувань місцевої футбольної команди та мешканців села. Власну земельну ділянку під проект виділив інвестор – агрокомпанія «Будлюкс», яка спонсорує ФК «Нива Бузова». Обіцяють розвинену спортивну інфраструктуру та цілий футбольний комплекс. Тут планується клуб для команди футбольної цього села Бузова, «Нива Бузова». Здесь будет в этом здании
как бы тренерский штаб, комнаты отдыха, раздевалки, душевые. Все то, что необходимо для нормального функционирования этого клуба. Із часу, як до маленького села під Києвом залучили інвестора, минув лише рік. У селищній раді розповідають, коштом агрофірми вдалося реалізувати чимало проєктів, у тому числі й соціальних. Будь-які інвестиції, які заходять до таких сіл маленьких, то це дуже, дуже гарно. На сьогоднішній день вони у нас заходять, і підприємці заходять, починають працювати, і запускаються підприємства, що до цього не було в селі. От, і це будуть і сплата податків, це будуть і робочі місця. Як у багатьох школах країни, ми також маємо проблеми з матеріально-технічним забезпеченням. Раді, що існують небайдужі бізнеси, які розуміють важливість освіти і інвестують в неї. Тому що освіта – це основа майбутніх наших дітей. Для нас придбали нові ноутбуки, принтери, LED-телевізор. Втім, місцеві жителі побоюються. Прогрес, якого вдалося досягти у селі, може зійти на нівець. Говорять, у Бузові з'явилися псевдоактивісти, які з невідомих причин намагаються дискредитувати компанію, що вклалася у розвиток місцини. Помітні позитивні зміни, але, як не парадоксально, є супротивники цих змін, такі як Дмитро Сорока та Олексій Стукало, які підбурюють односельців, розпускаючи плітки та розповсюджують неправдиву інформацію. На жаль, існують люди, які активно перешкоджають діяльності компанії. Так, дії Дмитра Сороки та Єлизавети Павлової давно вийшли вже за рамки закону. Так, нещодавно вони проникли на приватну територію та погрожували нашим співробітникам фізичною розправою. На сьогоднішній день відкрито кримінальне провадження за фактом погрози вбивством та незаконне проникнення. Мотиви недоброзичливців тепер з'ясовує слідство. В агрокомпанії кажуть, інвестиційні проекти продовжать, а стадіон та спортклуб відкриють вже наступного року, попри перепони псевдоактивістів. Андрій Кравець, Леоніда Борін, новини телеканал Інтер. До інших тем важливих. 8 гривень за кубічний метр. Таку гарантовану ціну на газ для населення схвалив сьогодні Кабінет міністрів. Про це заявив Олексій Гончарук. І, власне, за його словами, а це все, що ми на тепер знаємо, нова програма від уряду, вона називається «Гарантована ціна на газ», автоматично діятиме для всіх споживачів. Відмовитися від участі в ній можна до 20 грудня. І, зі слів таки прем'єра, на тепер учасники програми протягом нинішнього опалювального сезону купуватимуть газ по 8 гривень за кубометр. Очільник уряду підкреслив, ця програма має убезпечити споживачів блакитного палива в умовах, якщо новий контракт про транзит російського газу через українську ГТС не буде укладено. Водночас Олексій Гончарук заявив, що зараз Україна має рекордні запаси газу у підземних сховищах – 21,7 мільярда кубометрів. Це, на думку глави уряду, має гарантувати сталі ціни на паливо. Монополія чи вередливість? Чиновники на Дніпропетровщині заборонили годувати дітей у школах. Саме так виглядає ситуація, яка склалася в школі села Олександрівка Дніпропетровської області. В тамтешній школі навчаються понад 400 дітей, і вже 3 роки тут не працює їдальня. Весь цей час гарячі напої та випічку школярам привозила кейтерингова компанія. Однак районні чиновники заборонили і її. Батьки учнів вже скаржилися в різні інстанції. Інстанції, як водиться, відповідають розмаїтими відписками. На тим часом проблему харчування батьки вирішують самотужки. Хто ж і чому позбавив школу спочатку їдальні, а потім права на вибір, розкаже Олена Мендалюк. Паровозиком з термосами першачки йдуть до спортзали. Її в Олександрівській школі використовують як їдальню. Вчителі кажуть, діти у закладі можуть з'їсти лише те, що принесли з собою. Діти, все ж таки, я вважаю, що повинні харчуватися своєчасне, гаряча їжа повинна бути, а не те, що вони ось це принесуть з дому. У спортзалі учні харчуються вже 2 роки, бо їдальня не працює. Это ужасающее состояние уже длится. Ну, у меня старший в 4 классе учится сейчас, то есть я вижу это 4 года. Ще у 2011 році сталь у їдальні почала протікати, косметичний ремонт тут робили постійно, та їдальню довелося закрити. Кілька років школа просила району гроші, а це 15 мільйонів гривень на капітальний ремонт. Підрядна організація на початку 2019-го до нього приступила, однак роботи тривали недовго. Перекрыл только крышу, сделал якобы демонтаж, потому что вы же видите, это демонтаж. Ну, здесь вот как вот было все, так вот и есть. Они вот только вот это пол сбили, сделали вот эту перегородку, поставили окна. Все, окна, крыша и все. Это стоило подрядчику почти 4 миллиона. И грошей у районе больше не знайшлося.
Клопотання, які я писав, на сільську раду, на районну раду щодо виділення грошей на харчування по 4-х класів, сесія районної ради, яка відбулася на початку вересня, відхилила. Батьки школярів обурені. Зато вони в рамках цього договору ремонту вивозять мусор на 292 тисячі, якого вже не було. І причому вони написали суму в два рази завищену. Почему-то нічого не рішається, куди-то гроші виділяються, куди вони уходять, ми зрозуміти не можемо. Коли в школі відновить роботу, їдальня у Дніпровській районній раді відповісти не готові. Повна забезпеченість того, щоб закінчити капітальне будівництво цього харчоблоку – 15 мільйонів. Зараз використано порядку 4, і остальні ми допрошуємо. Коштів немає. Батьки учнів Олександрівської школи написали скаргу до Дніпропетровської обласної державної адміністрації та прокуратури, а ще, кажуть, навідуються на сесію районної ради, щоб чиновники усе ж таки спромоглися віднайти гроші на ремонт. Олена Мандалюк, Іван Біленко. Новини. Телеканал «Інтер». Дніпропетровська область. До інших повідомлень. Частиною Сполучених Штатів прокотився шторм із сильними поривами вітру та небаченими досі снігопадами. Негода накрила Південну Дакоту, Айову, Мічиган, Міннесоту і Вісконсин. У деяких містах штату Колорадо насипало понад пів метра снігу. Через погану видимість там перекривають дороги та скасовують авіарейси. А от у штаті Небраска зачиняють школи. Синоптики повідомляють, що до берегів США з боку Каліфорнії суне ще один шторм, тож просять людей не полишати свої домівки. Невтішна новина. Квартал червоних ліхтарів приберуть з мапи Амстердама. Про це заявив заступник міського голови з питань туризму Віктор Еверхард. Ребрендинг вулиці проведуть, оскільки міська влада не хоче рекламувати секс-послуги, з якими в туристів асоціюється назва кварталу. Утім, скандально відома особливість району залишиться без змін. Наразі в місті вирішують, яка ж нова назва буде більш привабливою для туристів – історична, Девален або ж просто центр. Ну і навряд чи туристи приїдуть побачити незвичний природний феномен, який виявили на Миколаївщині. Тисячі медуз та сильний відлив на березі Дніпробузького лиману налякав місцевих жителів, адже подібне тут спостерігають уперше. Та й фахівці кажуть, медуз у лимані не повинно бути. Що ж це, диво природи чи аномалія, з'ясувала Марина Михайловська. Це відео у соцмережі напередодні виклали жителі лиманів. Люди розгублені. Мешканців моря у своєму водоймищі та ще й стільки бачать уперше. Ось подивіться, отакі здорові літні красені, яких ніколи у нас не було. Медуз під час великого відливу викинуло на берег. Пані Світлана вийшла вранці прогулятися і злякалася. Думаю, що це таке? Оказується, звичайні такі якісь плями. Я спустилась до берега. Глянула, а це медузи. Я в житті їх, скільки тут живу, я їх не бачила в такій кількості, скільки їх було. Їх було мільйони. Село розкинулося на узбережжі Дніпробузького лиману. Це місце вже давно непридатне для купання та відпочинку. Через забрудненість тут немає навіть риби. Звідкіля взялися у прісні води медузи, люди не розуміють. Майже зима, декілька днів, і куча медуз – це для нас перша. Тим паче, що вітер дув. І степу, і вигнано було води дуже багато. А де медуз тут взялось, для мене дійсно загадка. У рибінспекції кажуть, морські мешканці у прісноводному лимані відхилення від норми, але й пояснення мають. Медуза за своєю будовою не в змозі протистояти течії. При сильних вітрах, які мають північне та північно-східне направлення, відбувається знесення верхнього прісного шару води до моря, а натомість низовими течіями заходить солона вода з Чорного моря, яка і заносить цих медуз. Фахівці переконують, масова загибель медуз не становить небезпеки. Ба навпаки, вони знищують чимало інших корисних підводних мешканців. Останнім же часом популяція медуз неконтрольовано зростає. Через велику засоленість та замуленість водойм вони з'являються вже навіть у річках. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини. Телеканал «Інтер». Миколаївська область. Це всі повідомлення випуску. Не забувайте, що рівно о 20-й на вас ще чекатимуть подробиці. Не пропустіть, а ми побачимося завтра о 17:40. На все добре.